поки що будівля замінована. А пан Кирилюк? Пан Кирилюк, я його бачив в будівлі. Хто ви представитесь? Ніхто, просто громадський діяч. А яка організація? Ніяк. Просто особисто громадський діяч. А саме Олег Попов, яку громадську організацію представляє? Сказати, я не пам'ятаю, як вона називається. А що вас пов'язує з Олегом Поповим? Тільки спільне ім'я. Він Олег і я Олег.